8 людей отримали поранення, з них двоє у важкому стані. Такі наслідки ракетного удару по Павлограду, що на Дніпропетровщині. Напередодні вранці країна-агресорка завдала нищівного удару. Зруйновано житло мирного населення у кількох громадах у Юр'ївській, Понівечині і житлові будинки, і пам'ятка архітектури. Усі деталі у сюжеті Олени Мендалюк. Це уламки російської ракети, яку ворог направив на Дніпропетровщину, а це вирва завглибшки у 5 метрів. Звідси слідчі і дістали смертоносне залізяче. Всі будинки навколо – Понівечині. У хаті пані Наталії вибуховою хвилею знесло дах та повибивало вікна. В момент вибуху вони з сином були вдома. Дитина спала, я на кухні була. Та я й не зрозуміла, що случилося. Виходжу, дверей нема, вікна попадали. Нема виправдання. Яке може бути виправдання? Тварі вони, та і все. Без вікон і даху над головою залишилася і родина пані Али. А у сина, взагалі, розповідає жінка, другий день народження. Я чую, щось засвистіло. Він каже, я на кровать і накрився одіялом. Це і врятувало сина від поранень осколками, зізнається жінка, бо каже, в хаті жодної вцілілої стіни. Все в тріщинах, повибивало і міжкімнатні двері. Тож потріскалося, і там три, і оце, і на тій стороні, там з надвору хата. Ось, дивіться, і тут ось тріснуло. Оце двері позривало, повиривало, двері тут були, ось тут, і отут були двері, вирвало, позривало все. За ковтиною жінка гріє маленьке кошеня. Його матір кішку від моменту вибуху ще не знайшли, а ще одне вбило осколками. Ну, воно ж як летіло, воно десь було, видно, і не живе. Це моя місечка. Та ну, ще штукатурка ж летіла. На вулиці темрява, але будівельники досі горкотять молотками. У понівечених домівках вже позабивали вікна і взялися за відновлення дахів. На допомогу постраждалим прийшло чи не все село. Розбирали, перекривали і досі перекриваємо. Чи набагато тут роботи? Ще багато. Ще криші нема, бачите? Внаслідок ворожої атаки в Юр'ївській громаді пошкоджено близько 20 будинків. Зараз ми працюємо із нашим резервним фондом, працюємо з нашими донорами саме по наданню матеріальної допомоги, по наданню будівельних матеріалів, працюємо з будівельними організаціями, хто по можливості нам оперативно зможе надати таку допомогу. У Юр'ївській громаді вибуховою хвилею та осколками посікло і пам'ятку архітектури – 200-річний храм Петра і Павла. Тут наш хор співав, прославляв Бога. На даний момент тут нема вікна, так само, як на Первому поверсі, взагалі немає вікон, скажімо так. Біля панихідного стола немає вікон, у нас немає, біля вертепу вікон також нема. На другому поверсі у нас є верхній хор, там вікна також повилітали, і купальна частина, баня також залишилась без вікон. Це ж було нещодавно свято Святого Миколая, а це ікона Воскресіння Господнього. Вона кілька місяців назад у нас навіть мироточила. Вона лежала на центральному аналої, її побило, рамку і скло побило ж осколками, що впали ж з підкупельних вікон. Попри темряву, у храмі під світлом ліхтариків почнуть забивати вікна плівкою. У громаді навіть пізно ввечері не припиняється робота. Енергетики відновлюють обірвані лінії електропередач. Обіцяють на вихідні світло відновити. З Дніпропетровщини звірив перемогу Олена Мендалюк, Ярослав Засоба. Подробиці телеканал «Інтермарафон. Єдині новини».